Киеве состоялось вручение «Золотой Дзиги» – первой национальной кинопремии, которую художники между собой называют украинским «Оскаром». Награды номинантам вручала Украинская киноакадемия. Подробности в сюжете. Кинопремию получали в 12 номинациях. На участие в конкурсе претендовало 76 фильмов, из которых в короткий список было отобрано 17, включая анимационные, документальные и короткометражные фильмы. Для учасників це, так би мовити, офіційна прописка в дуже почесному, ну, в дуже почесній галереї. А взагалі у нас дуже міцний кінематограф, є чим пишатися, є що збирати і є що робити зараз. Гостем кінопремії став директор Київського міжнародного фестивалю «Молодість» Андрій Халпахчі. Оця премія є ілюстрацією існування української кіноіндустрії. В будь-якій країні, де знімають принаймні 7-8 фільмів, така премія існує. Ну, більше є конкуренція, ніж фестивалями. Але ви знаєте, сьогодні в нашому суспільстві в Україні існує дуже багато проблем. І якраз сьогодні ось кіноіндустрія демонструє якесь єднання. І це є дуже важливим. Церемонію також посетив міністр культури України. Насправді дивним той факт, що Україна не мала своєї загальнонаціональної кінопремії. Це насправді велика подія, бо і вона дуже бажана. Ви ж бачите, яка атмосфера, скільки тут кіномитців. Я не маю можливості передивитися всі фільми. Я не є членом журі. Тут є серед тих імен дуже поважні люди. В номінації «Лучший фільм» побідів фільм «Гніздо горлиці» Тараса Ткаченка. Режисер Тарас Ткаченко. Премію за лучший анімаційний фільм отримав Микита Кожум'яка, режисера Ману Кадіпаяна. Лучшим документальним фільмом стала драма «Головна роль» режисера Сергія Буковського. Андрій Непіталюк і його «Кров'янка» стали побідителями в номінації «Лучший короткометражний фільм». Алексей Шандра, Асан Емінов, Заман, АТР.